Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозріватель». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателя» на тему «Трудовий кодекс. Рабський чи збалансований?». Сьогодні на це запитання дадуть відповідь перший заступник міністра праці і соціальної політики України у 2005-2010 роках, провідний експерт Центру Розумкова Павло Розенко. Та голова Комітету економістів України, проректор Європейського університету Андрій Новак. Доброго дня. Вітаю вас. Як ви знаєте, на сьогоднішній день в Україні діє, не повірите, Трудовий кодекс 71-го року написання. Тобто, наприкінці, у зв'язку з тим, що це дуже старий документ, тим не менше, дуже важливий для країни, наприкінці минулого року було прийнято рішення все ж таки його поновити. Було запропоновано проєкт нового трудового кодексу, і разом з тим цей проєкт стикнувся із чималою критикою, зокрема з боку професійних спілок та роботодавців. Опоненти законопроєкту називають його рабським, автори законопроєкту називають його збалансованим, звідси і назва нашої теми прес-конференції. Отже, сьогодні перше запитання до наших шановних гостей, головне наше запитання, як ви можете оцінити цей документ? Рабський чи збалансований? Чи ще якийсь третій, будь ласка? Напевно, справді, ситуація навколо Трудового кодексу розгортається, і він допрацьовується вже не перший десяток років. І мене, наприклад, особисто турбує те, що фактично обговорення теми Трудового кодексу, воно не набуває широкого такого розголосу, в першу чергу, як в засобах масової інформації, так і в інших сферах. Адже давайте відверто говорити, що сьогодні проєкт Трудового кодексу налічує понад 440 статей. Це масив документу з біля 200 сторінок. І цим новим вже трудовим кодексом буде не лише запропоновано певні норми, але буде відмінено також старий закон, кодекс законів про працю в Україні. Відмінено закон про колективні договори та угоди, закон про оплату праці, будуть відмінені закони про відпустку, про порядок вирішення колективних трудових спорів і закон про соціальний діалог. Отже, це абсолютно новий масив трудового законодавства, який буде стосуватися приблизно 25 мільйонів наших громадян, тих людей, які вже працюють або готуються стати до роботи, або нашу молодь і наших дітей. І тому мене особисто турбує те, що сьогодні, в першу чергу, влада і провладні сили хочуть якимось чином дуже швиденько, без суспільного громадського обговорення, протягнути фактично цю редакцію нового трудового кодексу. І хочу відразу сказати, що всі заяви окремих урядовців про те, що нова версія трудового кодексу погоджена з громадськими організаціями, експертами, профспілками, іншими представниками громадянського суспільства, ця теза не відповідає дійсності, і насправді за період підготовки Трудового кодексу до другого читання фактично не відбулося жодного публічного обговорення цього документу. Від підготовки до другого читання фактично були відлучені як міжнародні, так і українські експерти, відлучені були представників незалежних профспілок України. І саме головне в цьому питанні, що остаточно і останній варіант проєкту Трудового кодексу не був поданий на експертизу Міжнародної організації праці. Це базова інституція, світова визнана інституція, яка здійснює експертизи проєктів трудового законодавства. Членом МОП є Україна, і тому без погодження з Міжнародною організацією праці прийняття нової версії Трудового кодексу є неможливим. В принципі, правильно задано питання, трудове законодавство – це своєрідний баланс між правами працівника і правами
і бажаннями роботодавця. Ясна річ, що будь-який роботодавець хоче, щоб отримати більше прибуток для цього, щоб працівник працював більше, а отримував менше. Ну, працівник, у нього інша точка зору, працювати менше, отримувати більше. І таким чином, от саме трудове законодавство шукає баланс у цих от інтересів. В нинішньому, в діючому трудовому законодавстві, в принципі, цей баланс якимось чином вже існує. Є і тривалість певна робочого тижня, трудового дня, і система оплати праці за трудовий час, і система відпусток, компенсацій тощо. На мій погляд, нова версія Трудового кодексу якраз цей баланс порушує і робить дуже суттєвий крен з точки зору посилення прав роботодавців і послаблення прав трудових прав, в першу чергу, працівників. Можна багато говорити про конкретні пункти. Мова йде про те, що, зокрема, от, роботодавець отримує право видавати свої нормативні акти без погодження як з працівниками, так і з профспілковими комітетами відповідних установ, організацій. Фактично, звільнення працівників буде відбуватися вже без погодження з профспілковим комітетом, а після лише проведення певних консультацій. Консультація – це не обов'язкова згода, це може просто повідомлення про спілки про те, що ту чи іншу людину буде звільнення. Передбачається фактично звільнення працівників за розголошення комерційної таємниці в розмірах, які сам буде встановлювати роботодавець, і навіть без рішення суду відповідного. Фактично мова йде про те, що буде дозволено відеонагляд на робочому місці, що, на мій погляд, дуже суттєво обмежує права працівників. Також спрощується для роботодавця і ускладнюється для працівника процедура звільнення. І сьогодні на невеличких підприємствах роботодавець отримує право повідомляти про наступне звільнення робітника не за 2 місяці, як сьогодні, а за місяць лише. Таким чином існує ризики того, що великі підприємства будуть просто дрібнитися і права працівників таким чином і зменшуватися, і з іншого боку вони втратять права на свій захист. Звільнення може бути відбуватися навіть без надання відповідної матеріальної чи вихідної допомоги. Перелік от таких от неузгоджень і зауважень можна продовжувати навколо цього кодексу безкінечно. І от наявність таких от маси таких зауважень якраз і підтверджує той факт, що фактично трудовий кодекс сьогодні не пройшов ні громадської експертизи, ні експертної висловлення точки зору, не експертної оцінки Міжнародної організації праці. Тому, підсумовуючи коротко, на мій погляд, сьогодні є декілька можливостей виходу із цієї ситуації. Однозначно, новий проєкт Трудового кодексу і нове трудове законодавство повинно мати місце. Справді, жити по нормах і принципах 71-го року, напевно, сьогодні вже не варто. Але в нинішньому варіанті Трудовий кодекс повинен бути знятий з порядку денного Верховної Ради України. Друге, з метою інформування суспільства і проведення широкого обговорення, цей варіант Трудового кодексу повинен бути опублікований в засобах масової інформації, в парламентських урядових газетах, вивішений в інтернеті, на сайті Верховної Ради, Міністерства праці, уряду, президента, щоб суспільство мало доступ до проєкту Трудового кодексу. Третє, необхідно, на мою точку зору, так як законопроект знаходиться на другому читанні у Верховній Раді, це є власність Верховної Ради, провести парламентські слухання щодо принципів якраз формування нового трудового законодавства. На цих слуханнях мають виступати не народні депутати України, а в першу чергу міжнародні та вітчизняні експерти, представники незалежних профспілок, об'єднання роботодавців тощо.
Ще одне. Голова Верховної Ради має негайно надіслати цей законопроект за своїм підписом на експертизу Міжнародної організації праці. Ще раз повторю, без проведення такої міжнародної експертизи законопроект про Трудовий кодекс ухвалювати в Верховній Раді не можна. І, напевно, останнє, процедура ухвалення Трудового кодексу вже остаточно в Верховній Раді. Ну, про особисте голосування вже наголошувати не варто, але, на мій погляд, поіменне особисте голосування має бути забезпечення, але в усьому світі є процедура і є інституція так званих конституційних законів, які приймаються не просто простою більшістю парламентів, а приймаються конституційною більшістю. Так от, Трудовий кодекс – це якраз той документ, який, на мою точку зору, повинен мати статус конституційного законопроекту і має ухвалюватися в Верховній Раді 2/3 голосів, а не просто так з махом руки одного з народних депутатів, хай і самого поважного. Тому і лише після от збереження, ну, так би мовити, от такого комплексного підходу Трудового кодексу, справді можна гарантувати те, що новий Трудовий кодекс буде прийнятий для людей, а не для вирішення якихось вузькокорпоративних проблем невеликого кола роботодавців в Україні. Дякую. Пане Андрію, ваша думка щодо цього документу? Дякую. Ну, я буду відштовхуватись від теми прес-конференції, відповіді на питання, чи це новий Трудовий кодекс, його проект, чи це рабство, так, чи це збалансованість. Я можу сказати так, що це не рабство, звичайно, але це, як мінімум, кріпацтво. Новим проектом Трудового кодексу Україну, напевно, повертають в часи кріпосного права. Ну, я би сказав, зараз це кріпосний обов'язок. Більше того, я хочу сказати, що хоча цей документ називається Трудовий кодекс, але цим документом у нас головним стає не труд, а капітал. Тобто я би цей документ відверто називав не Трудовий кодекс, а кодекс капіталу. Кодекс капіталу. Чому? Давайте до конкретики. Значить, будемо порівнювати, що було по діючому старому такому кодексу 71-го року, тобто що є на сьогоднішній день все ще, і що пропонується новим трудовим кодексом незалежної країни. Ну, перш за все, я хочу сказати, що дійсно ми вже живемо в інших реаліях економічних. Трудовий кодекс, за яким ми живемо зараз, був сформований, виходячи з того, що колишня держава була так званою соціалістичною. Але я хочу вам нагадати, що в акті про проголошення незалежності України чітко вказано, що Україна формує в себе соціально орієнтовану ринкову економіку. Тобто, фактично, це є майже соціалізм. І тому радикальних змін, наприклад, по трудових відносинах, в принципі, у нас не повинно було б відбуватися. Звичайно, що корекція повинна бути з врахуванням того, що з'явилось таке поняття, як приватна власність. Так, чого не було за часів колишньої радянської держави. Але форма власності не повинна радикально видозмінювати трудові відносини між керівником, тобто тим, хто наймає на роботу, і найманим працівником. Що відбувається по проекту цього Трудового кодексу? Значить, найкраще все пізнається в порівнянні. Значить, відповідно до діючого кодексу, робочий тиждень 40 годин, відповідно до проекту нового Трудового кодексу 48, тобто погіршення загального трудового тижня, його збільшення на цілих 8 годин. Це перша позиція. Друга позиція – узаконюється 12-годинний робочий день. Звичайно, що така практика існувала, і я так само з нею стикався, моя родичка, працюючи на хлібзаводі, в неї був 12-годинний робочий день, але звичайно, що це все було нелегально, неформально, ну, від безвиході, так, працівники мусили працювати, пояснювалися це особливістю виробництва, це безперервний цикл, так, хлібовипічка, ну, але раніше воно безперервно було у 3 зміни по 8 годин, а існувало 12 годин нелегально. Цей трудовий кодекс легалізує 12-годинний робочий день, тобто тепер вже роботодавець зможе
не тільки неформально, але й формально диктувати умови, такі насправді дуже важкі умови праці, тому що 12 годин працювати, особливо на важких виробництвах, це надзвичайно виснажливо. Це друга позиція. Третя позиція – матеріальна відповідальність. Якщо на сьогодні матеріальну відповідальність несуть тільки відповідні працівники, які за це відповідають, там директор підприємства, як правило, головний бухгалтер, там завідуючий складськими приміщеннями і так далі, то за новим проєктом кодексу матеріальну відповідальність може нести будь-який працівник. Тобто все, що не буде відбуватись на території підприємства, за це може відповідати будь-який працівник матеріально. Тобто це є також погіршення з точки зору відповідальності працівника. Наступна позиція. Надзвичайно спрощується процедура звільнення з роботи. Фактично новим трудовим кодексом нівелюється інститут профспілки. Тому що тепер звільнити працівника за новим трудовим кодексом, якщо він, не дай Бог, буде прийнятий в такому вигляді, можна буде навіть після обґрунтованого заперечення профспілки. Тобто, якщо за діючим кодексом члена профспілки можна звільнити тільки за підтвердженням профспілки, тобто за згодою, то тепер навіть якщо буде обґрунтоване заперечення профспілки, все одно працівника може роботодавець звільнити. Тобто фактично нівелюється інститут профспілки. Більше того, фактично роль профспілки зараз залишається тільки на рівні колективного договору. Тому що індивідуальний договір трудовий, який укладає найманий працівник, і роботодавець за індивідуальним договором у профспілки практично зникають будь-які права захистити працівника. Тільки залишається єдиний форпост у профспілки – це колективний договір. За ним профспілка може там вимагати його перегляду, зміни на півроку. Тобто тільки інструмент колективного договору зараз залишився у профспілки для впливу на роботодавця. Але ми розуміємо, щоб зібрати на будь-якому підприємстві величезний колектив, тобто більшість людей, які не побояться висловити свою позицію і вже апелювати колективним договором, звичайно, що таку ситуацію можна буде уявити, ну, дуже рідко, дуже рідко. Тобто в індивідуальному плані профспілка вже практично залишається без прав по індивідуальному трудовому кодексу. Наступна позиція. Надзвичайно ускладнюються, погіршуються умови для випускників. Тобто, якщо по діючому трудовому кодексу будь-який випускник, він звільняється від випробувального терміну, то тепер від такого випробувального терміну звільняється тільки той випускник, який поступив на роботу строго по своїй спеціальності, на яку він вчився. Ми розуміємо, що в сьогоднішніх умовах дуже мало випускників навчальних закладів можуть собі дозволити знайти роботу саме по своїй спеціальності. Тобто таким чином для переважної більшості випускників вже не буде таких більш лояльних можливостей отримати першу роботу без випробувального терміну. Наступна позиція для молодих матерів. От конкретно 73 стаття позбавляє жінок з дітьми до 3 років права на атестацію. Тобто фактично можливість кар'єрного росту зводиться на нівець, тому що зараз кар'єрний ріст, як правило, роботодавець формалізує через атестацію, де проводиться підвищення кваліфікації. Тобто чомусь молодим матерям зроблено в цьому плані обмеження. Я вважаю соціально несправедливе. Далі, дуже великі обмеження права на відпустку. Тобто зараз право на відпустку ви можете отримати тільки прямим розпорядженням роботодавця. Більше того, найманий працівник, який отримує другу вищу освіту або підвищує свою кваліфікацію, тобто він, в принципі, має потім в майбутньому допомогти роботодавцю, він буде мати вищу кваліфікацію, не за направленням роботодавця або не за своїм фахом позбавляється права на оплачувану відпустку. Тобто ти вчись, отримуй вищу освіту чи підвищу кваліфікацію, але оплачувати відпустку тобі не роботодавець не буде, якщо це не пряма його його заява, що він вас направляє на це підвищення кваліфікації. Тобто найманий працівник може підвищити кваліфікацію тільки по тому напрямку, який йому вкаже роботодавець. Тобто людина особисто вже в сторону розвиватись ніби не має права, тому що вона має право, але роботодавець їй не буде оплачувати таку відпустку на це навчання. Тобто навіть якщо ви заочник і вам треба на декілька тижнів поїхати здати сесію просто, вже вам оплачувати це не будуть.
Далі, наступні позиції. Ну, я вже не буду говорити про відеоспостереження, це взагалі вже, напевно, відноситься вже не до питання трудових відносин, це вже питання прав людини загальних. Тому що вести відеоспостереження, узаконення через трудовий кодекс, це, ну, я вважаю, дуже неприпустима практика вже з точки зору загальних прав людини. Які ще позиції можу вам назвати? Ну, наприклад, процедуру звільнення я вже вам згадав. Дискримінація по місцю роботи. Значить, якщо зараз немає значення, на якому підприємстві, якої величини ви працюєте, у всіх працівників однакові права. По новому проєкту Трудового кодексу працівникам малих підприємств, працівників малих підприємств можуть залучати до роботи у вихідні, святкові дні, чого по діючому кодексу немає, вихідні, релігійні, святкові дні без компенсації. Тобто на малих підприємствах до 20 чоловік, якщо ви попали працювати на мале підприємство, роботодавець може вам не компенсувати, але викликати вас на роботу і в вихідні дні, і в релігійні, і в державні свята. От, тобто вже включається дискримінація по тому, в якому типу підприємства ви працюєте. Тобто дуже багато позицій, і в мене таке враження, я не знаю, хто основний лобіст цього трудового кодексу, тому що я коли подивився на голосування в Верховній Раді, коли приймався цей новий трудовий кодекс в першому читанні, то мене, наприклад, здивувало, що кодекс, в принципі, він зроблений під роботодавця, але за нього не голосував, чи його картка не голосувала, основний наш на сьогодні роботодавець в Україні, народний депутат України Ахметов Ренат Леонідович. От він не голосував за цей кодекс, його картка. В той же час голосували, хочу сказати, тому що це питання політичної відповідальності, голосувала майже у повному складі фракція БЮТ за цей трудовий кодекс, більшість фракцій нашої України, звичайно, в повному складі майже партія регіонів і Народна партія. І дуже багато політиків, ті, яких ми бачимо з екранів телевізорів, як вони турбуються начебто про народ, я не буду зараз називати прізвища, це можна подивитись на сайті Верховної Ради, голосування по першому читанню цього трудового кодексу. І я думаю, що дуже багато українців, вони відкриють для себе очі в тому, які політики, в тому числі і опозиційні, які зараз себе називають об'єднаною опозицією, як вони на прикладі конкретного документу, який буде стосуватись 98% громадян, тому що 98% громадян є найманими працівниками, як вони голосували за такий жахливий проєкт трудового кодексу, який нас повертає, підкреслюю, не у рабство, але у кріпацтво. А якщо до такої політичної сили, яка проголосила себе як політична сила, що захищає трудовий народ, як щодо комуністичного? Комуністи не голосували в повному складі. Це дійсно правда. Всі інші фракції, БЮТ майже в повному складі, партія регіону майже в повному складі, НУНС – більшість і Народна партія чи блок Литвина в повному складі. Дякую. Отже, ми дійшли висновку, що чинний трудовий кодекс набагато кращий, ніж запропонований проєкт нового трудового кодексу. Безумовно. Чи не вважаєте ви, що, можливо, варто просто внести певні зміни в уже існуючий трудовий кодекс, а не представляти щось нове? Судячи... І які саме зміни можуть покращити документ, який на сьогоднішній день працює непогано, в принципі? Судячи з того, який підготовлений новий трудовий кодекс, то дійсно краще від нього взагалі відмовитись і пропонувати конкретні зміни, виходячи з того, що в нас з'явилась приватна власність, але при цьому ми повинні розуміти, що приватний власник, він не повинен бути якось менш відповідальний за працівників і за забезпечення їх умов праці, ніж державне підприємство. Ми розуміємо, що на сьогодні тільки біля 20% підприємств залишились в державній власності, 80% – це приватна власність. Звичайно, цей фактор треба врахувати, але це не означає, що приватний власник повинен мати менше обов'язків. Навпаки, я вважаю, він навіть повинен мати більше обов'язків.
тому що він відповідальний за працівників, і я вважаю, що перш за все основні позиції – це є тривалість робочого часу, тривалість робочого часу протягом дня, тривалість робочого часу протягом тижня, обов'язковість виплати зарплати, своєчасність її. Тобто я вважаю, що покарання за несвоєчасну виплату зарплати повинно бути максимально жорстким для роботодавця будь-якої форми власності і будь-якої величини підприємства. Ну, у всіх цивілізованих країнах це взагалі неможливо затримувати зарплату, тому що це відразу профспілки піднімаються піднімають це питання. У нас цим новим трудовим кодексом, я підкреслюю, інститут профспілок практично знищується. Дякую, пане Павло. Можна просто певними змінами покращити ситуацію? Розумієте, от я чув репліку з цього приводу, з приводу трудового кодексу віце-прем'єра Сергія Тихіпка, і він сказав, що основною метою ухвалення трудового кодексу – це модернізація законодавства, бо трудове законодавство в Україні застаріло, і тому у нас не йдуть інвестиції, не приходить іноземний капітал в Україну, і от нам треба змінити трудове законодавство, щоб от масово до нас хлинули інвестори і закордонні капіталісти. Але, на мій погляд, що причиною фактично відсутності інвестування в економіку України є зовсім не трудове законодавство, а інші причини, які пов'язані там із корупцією, із незрозумілою економічною політикою нинішньої влади, із значним фіскальним тиском і так далі, і тому подібне. Це окрема можлива тема для прес-конференції. А трудове законодавство, може, там якусь роль грає, може, одну соту із того всього. Тому, на мій погляд, справді, виходить зараз така ситуація, що краще взагалі нічого не робити і залишити цей кодекс, це трудове законодавство, яке, до речі, воно не є статичне з 71-го року України, ще з часів Радянського Союзу. Все-таки трудове законодавство України протягом 20 останніх років серйозно оновлювалося, трансформувалося і осучаснювалося. Але очевидно, що з точки зору працівника новий трудовий кодекс – це дуже серйозний крок назад. Очевидно, що якщо щось не задовільняє роботодавця, значить повинен відбуватися якийсь круглий стіл, якісь переговори, якийсь соціальний діалог в державі. Роботодавець повинен сказати, що його конкретно не задовольняє. Але саме головне, що роботодавець повинен сказати, а що взамін він пропонує. Тобто, добре, 48 годин ви хочете працювати – але тоді за яку оплату праці? Ви хочете змінити умови трудового договору? Добре. За яких умов ви хочете це зробити? А так зробити, що давайте все нам, а ми зі свого боку будемо вам платити мінімальну заробітну плату. Це не соціальний діалог, це диктат виходить. Тому очевидно, що в такому вигляді, як сьогодні існує трудовий кодекс, він не має права на існування, проєкт трудового кодексу. Якщо можна, я ще дві дуже суттєві позиції назву по цьому проєкту, які знову ж погіршують умови для найманих працівників. Значить, цим проєктом не встановлюється броня для прийняття на роботу осіб, які потребують соціального захисту, тобто вона відміняється, і не встановлюється норматив робочих місць для працевлаштування інвалідів, який існує на сьогодні. Тобто інвалідам і соціально незахищеним громадянам зараз не буде ніяких, навіть законодавчих переваг чи якихось мінімальних гарантій чи мінімальної допомоги на отримання робочого місця. Це одна позиція. І наступна позиція – неповнолітні працівники. Тобто на сьогодні, щоб звільнити неповнолітнього працівника, треба згоду служби у справах дітей. Новий проєкт податкового кодексу знищує таку позицію, і тепер звільнення неповнолітніх проводиться без отримання згоди служби у справах дітей. Тобто це, знову ж, навіть по цій позиції йде погіршення
позиції Трудового кодексу нового порівняно з сьогодні діючим. Тобто, фактично, в мене таке враження, взяли всі пункти основні, які стосуються умов праці, умов найму на роботу, умов праці і умов звільнення з роботи, по всіх пунктах зроблено погіршення. Тобто немає в новому проєкті Трудового кодексу жодного пункту прав найманого працівника, який був би покращений порівняно з діючим Трудовим кодексом. Тобто виникає запитання, звичайно, що йде апеляція, що це 71-го року документ, але виходить, що він на сьогодні набагато якісніший. Можна запитання? Скажіть, будь ласка, але все ж таки, де ж тут модернізація? Хотілося б почути, бо ми все говоримо погано, якщо такі вищі там чиновники, як Тігіпко той же заявляє, що все ж таки модернізація, мабуть, таки ж десь переймали досвід якихось інших країн, де теж вдосконалювали трудове законодавство. Хоч якісь плюси хотілося б почути в цьому законопроєкті. Дякую. Ну, от я вам тільки що сказав, що немає жодного пункту в новому проєкті Трудового кодексу, який би порівняно з діючим Трудовим кодексом покращував роботу, покращував умови для найманого працівника. Жодного пункту, де б було покращення. По всіх, без винятку, пунктах, по всіх аспектах найму на роботу, самої роботи, звільнення з роботи, новий проєкт Трудового кодексу погіршує умови для всіх категорій працівників. Тобто і включно з матерями молодими, включно з випускниками навчальних закладів, включно з неповнолітніми працівниками, для всіх без винятку категорій, по всіх видах трудових відносин відбулось погіршення в проєкті нового Трудового кодексу. Ну, я думаю, що для певних категорій все-таки буде відчуватися очевидне покращення, і мова йде в перш за все для категорії роботодавців. Для них очевидно, що йде дуже серйозне послаблення їхньої відповідальності перед працівником і розширення їх коло повноважень. І я розумію, чому, наприклад, той же Тігіпко сьогодні так активно лобіює цей документ. Тому що сьогодні фактично найбільше роботодавців України сьогодні сконцентровані в уряді. Ви подивіться по персоналіях і ви побачите, що це сьогодні найбільше роботодавців в Україні. Взагалі, якщо взяти справді світовий досвід, то зміна трудового законодавства відбувається в рамках соціального діалогу. Це коли за стіл переговорів сідають три сторони. Сторона роботодавців, сторона уряду і сторона найманих працівників, як правило, це представники профспілок. Сьогодні в Україні є унікальна ситуація, коли всі три сторони фактично представлені одною політичною силою і фактично вони повністю сьогодні знаходяться під контролем роботодавців. Федерацію роботодавців очолює найбільший у нас роботодавець в Україні Дмитро Фірташ. Уряд сконцентрований найбільше роботодавців України. І третя сторона профспілки, вона представлена тільки Федерацією профспілок України, які сьогодні повністю підконтрольні влади, їх зав'язали через там судові рішення по їхній власності, вони сьогодні повністю обслуговують владу, а не представляють інтереси найманих працівників. Тому оцьому трикутнику вийшло так, що права громадянина, права простого працівника в соціальному діалозі нема кому представляти. Незалежні профспілки відсунути, все, вони між собою домовились, і кожен з них сьогодні кричить, звичайно, що цей кодекс найкращий, найпрогресивніший і так далі. Але насправді це зовсім не так. Я хочу ще зазначити один цікавий, важливий, принциповий момент, ну, жахливий за своїм цинізмом. Авторами цього законопроекту, нового трудового кодексу, є колишні керівники Федерації профспілок Хара і Стоян. Як це не парадоксально. І саме ці колишні керівники Федерації профспілок України створили новий трудовий кодекс, який по всіх позиціях для всіх типів трудових відносин зробив погіршення прав для найманих працівників. Тобто прав тих, кого мали би профспілки, власне, і захищати.
Дякую. Прихильники цього законопроекту наголошують на тому, що нібито нинішній склад Верховної Ради може прийняти ще в такому вигляді Трудовий кодекс. А от наступний склад Верховної Ради, який вже буде діяти наступного року, він уже прийме іще гірший проєкт Трудового кодексу, тому краще вже прийняти цей, аніж чекати на наступний. Ваша думка? Ну, я так розумію, що це єдині є дві позиції, за якими автори і ті, хто допомагають впроваджувати цей Трудовий кодекс, мають аргумент для агітації за нього. Перша позиція, що діючий Трудовий кодекс дуже старий, 71-го року, він нібито вже не актуальний, його треба міняти за терміном давності. А друга позиція, що краще приймати так, бо може бути ще гірше. Ну, я вже сказав, що цей проєкт нового Трудового кодексу, він нас повертає у кріпацтво. Я не знаю вже, що може бути гірше, хіба що вже у рабство. Ну, я не уявляю собі ще позицій, які можна було би ще погіршити відносно цього нового Трудового кодексу. Це вже хіба запроваджувати, я не знаю, 60-годинний робочий тиждень. 16-годинний робочий день чи 20-годинний робочий день. Я вже не знаю, що може бути ще гірше. Взагалі, прив'язувати найманого працівника до роботодавця без трудових угод. Ну, що може бути ще гірше? Взагалі ліквідувати профспілки, як навіть за назвою, що такого немає і не може бути. Тобто гірше вже нема куди. І оце ця жахалочка, що давайте приймемо хоча б так, бо може бути наступна Верховна Рада ще гірше. Ну, це єдиний їхній аргумент, але ми повинні дивитись на документ, на те, що в ньому пропонується. А в ньому пропонується те, що є неприйнятним. Тому що таких трудових відносин вже в світі цивілізованому вже, напевно, немає з 19 століття. Тобто вже, може, ще в 19-му було, а в 20-му вже, напевно, такі трудові відносини закінчувалися. А ми повертаємося за... фактично, довоєнний час. Це трудові відносини довоєнного часу на нашій території, те, що ми ще можуть пам'ятати наші діди чи прадіди. Ну, насправді, мені здається, що ця логіка, яку от я чув, до речі, це від Олександра Єфремова, цю фразу, вона полягає в трошки зворотньому, що влада сьогодні чітко розуміє, що наступна Верховна Рада України, вона буде, скажімо так, менш контрольованою, ніж нинішня. Сьогодні за будь-яку ініціативу владу вільно знаходиться навіть без комуністів 250 голосів Верховної Ради України, тому в цій Верховній Раді пролітає навіть палка, якщо її поставити на голосування. Тому очевидно, що в наступній Верховній Раді треба заново буде пояснювати народним депутатам, а як поведуть себе мажоритарники в цій ситуації погіршення трудових справ, абсолютно невідомо. Тому що якщо сьогодні це люди, які представляють партії, вони відірвані від народу і фактично можуть робити все, що їм завгодно. Приймати будь-яку там пенсійну реформу, будь-які там відміну пільг, компенсації і так далі. Вони далеко від народу. Але мажоритарник мусить спілкуватися безпосередньо з людьми. І от завжди будуть виникати питання, за що ж ви там голосуєте в Верховній Раді. Тому, на мій погляд, якраз і поспіль у прийнятті Трудового кодексу пояснюється з тим, що немає впевненості в наступній Верховній Раді, що справді вона прийме той Трудовий кодекс, який так сьогодні активно лобіює як уряд, так і роботодавці. І ще один аспект, про який ми сьогодні не згадали, це аспект наявності в Україні ринку праці. Зокрема, ви погодитеся, я думаю, зі мною, що працівник, який висококваліфікований і таке інше, що за нього йде боротьба між роботодавцями. Яким чином роботодавці будуть його заохочувати за умов Трудового кодексу, який пропонується? Дійсно, ринок праці у нас зараз надзвичайно хворий. Тому що ми маємо величезний відтік працездатного населення за межі України, за територію України. За підрахунками ООН, за роки незалежності Україну покинуло 6,5 мільйонів людей. Безумовно, ми розуміємо, що переважна більшість – це є працездатне населення.
І тому на ринку є величезний дефіцит всіх без винятку працівників, всіх без винятку професій і рівня фаховості. Саме тому за висококваліфікованих працівників дійсно йде боротьба між роботодавцями, але я вам скажу, що боротьба йде вже не між роботодавцями, а просто на ринку праці, навіть на робітників некваліфікованих професій. Тобто знайти зараз будівельника, який вміє рівно забити цвях, образно кажучи, це дуже велика проблема. Тому що всі найбільш активні люди, не чекаючи мани небесної від держави, покинули територію України, поїхали, як ми говоримо, всі на заробітки. Там з Західної України переважно поїхали на заробітки в Європу, там Сполучені Штати Америки, на сході України також трудова міграція величезна, але в іншому напрямку, в Російську Федерацію, в Казахстан, в Білорусь з північних областей України йде трудова міграція. І звичайно, що це не могло не відобразитись на ринку праці. Дійсно, є величезний дефіцит, і тому в цих умовах ще більшої ваги набирає роль роботодавця. Тобто він, звичайно, що диктат роботодавця, який, якщо, не дай Бог, буде узаконений цим новим трудовим кодексом, він просто буде таким, що найманий працівник фактично залишається без прав. Причому в будь-якому стані, чи це там вагітна жінка, чи це інвалід, чи це соціально незахищений працівник, соціально незахищених верств населення. Всі категорії найманих працівників за новим трудовим кодексом отримують гірші умови відносин своїм роботодавцям. Давайте далі. Поїхали далі. Запитання від читачки сайту «Обозріватель», яка представляє видання BBC Україна, пише Анастасія Зануда. Вибачте, що дещо не по темі прес-конференції запитання, але хотілося почути оцінку учасників щодо ухваленого цього тижня закону про гарантії виконання судових рішень щодо пільг для чорнобильців та афганців. Лунають ледве не протилежні точки зору щодо того, що чи позбавляє цей закон пільг чи ні. Яка думка експертів? Проблема цього закону полягає в тому, що він фактично проголосований з голосу. І справді на сьогоднішній день існують декілька точок зору, чи скасовує він пільги, чи не скасовує. Судячи з... Я читав уважно стенограму, і справді зі слів Адама Івановича, та частина, яка стосувалась, скажімо так, переведення пільг в ручний режим, вона із законопроекту вилучена. Але я неодноразово вже на прес-конференціях, тут в обозрівателі, в коментарях, в засобах масової інформації говорив про небезпеку цього закону в комплексі. І говорив, що, на жаль, акцент засобів масової інформації, громадських організацій, чорнобильців, афганців, і інвалідів війни, і дітей війни, був сконцентрований от якраз на другій цій частині, яка і була сьогодні вилучена з законодавства. На мій погляд, що найбільша небезпека цього законопроекту якраз полягала в першій частині, яку так активно лобіював уряд, яка була все-таки ухвалена у Верховній Раді України, і яка справді стосувалося так званої гарантії виконання рішень суддів по соціальних питаннях. Так от, жодних гарантій про виконання судових рішень в цьому законопроєкті немає. І Адам Іванович, коли зачитував і говорив свою думку, що це такий гарний закон, що гарантія, що держава на себе бере зобов'язання виконувати всі рішення судів, що давайте за цей закон голосувати, це була або свідома дезінформація народних депутатів України про суть цього законопроекту, або просто Адам Іванович не читає ці законопроекти, які подаються їм від Верховної Ради України. Бо якраз цим законом, який проголосований, був декілька днів тому, якраз держава отримує
законну можливість не виконувати рішення українських судів по соціальних виплатах. Адже і на сьогоднішній день існував механізм виконання цих рішень. І він був чітко встановлений, що людина отримувала рішення суду, вона вступала в фактично в законну дію, людина або суд направляв виконавчу службу, виконавча служба давала припис або пенсійному фонду, або управлінню праці, або іншому органу виконавчої влади. І той орган зобов'язаний був виконати рішення суду по соціальних виплатах. Якщо цього не відбувалося, виконавча служба мала право арештувати рахунок, покарати керівника, і коли гроші були на рахунку, просто автоматично ця сума списувалась. Сьогодні, після внесення змін до закону і фактично вступу в дію нового закону про гарантування цих рішень, буде зовсім інша процедура. Сьогодні органи влади не будуть виконувати рішення судів. Сьогодні виконання рішень судів покладено виключно на Державне казначейство України. І Державне казначейство України буде діяти за наступним принципом. Щоб отримати свої кошти, громадянину України, треба буде зібрати купу документів. Перелік цих документів встановлюється Кабінетом міністрів України. Тобто Кабінет міністрів України суто теоретично може встановити перелік із 150 документів. Основною з цих документів буде там придатність пільговіка до польоту в космос, наприклад. Після того, як цей пільговик чи ветеран збере ці 150 документів, він має прийти до Державного казначейства. Державне казначейство ще 10 разів подумає, чи приймати в нього ці документи, чи не приймати цього документи. Казначейство має право відхилити ці документи, причому без жодних аргументів. Але навіть якщо цей пільговик зібрав всі документи, казначейство прийняло в нього ці документи, зареєстрували, його ставлять в кілометрову чергу. І казначейство буде виплачувати ці гроші лише тільки за наявності цих коштів з державного бюджету на спеціальному рахунку. Тобто немає коштів, немає виплат. Ніяких зобов'язань держава не несе. От коли буде гроші, їм там Верховна Рада передбачить в бюджеті, от тоді і будемо здійснювати виплати. Тобто цим законом держава отримала законне право не виконувати рішень судів по соціальним виплатам. Фактично сьогодні після ухвалення цього законопроекту будь-який громадянин України, який має рішення сьогодні суду по соціальних виплатах, буде позбавлений будь-якої можливості реально отримати живі кошти від держави за виконання цих рішень. Дякую. Хочете щось додати, пане Андрію? Тут можна двома словами абсолютно правильно описану ситуацію характеризувати. Це введення просто ручного управління в системі виконання судових рішень щодо соціальних статей. Тобто ручне управління. Є в бюджеті гроші, а як ви можете знати, вони є там чи нема? Тобто чомусь на одні роботи є статті, є, витрачаються кошти, наприклад, на підготовку до євро, а виконання того, що колись називалось захищеними статтями, тобто всі статті, які пов'язані з виплатами людям соціальним, колись це називалось захищені бюджетні статті. Тобто по них виплати з державного бюджету проводились в першу чергу. Я так розумію, що зараз це поняття захищені соціальні статті взагалі зникає. Тобто вводиться режим ручного управління в залежності від того, є кошти в бюджеті чи немає коштів в бюджеті. А інформація про те, є кошти в бюджеті чи немає коштів в бюджеті, це інформація філософська. Тому що керівник уряду може вважати, що хоча є кошти, але він вважає, що ці кошти призначені для інших цілей, для інших статей, а не для виплат по судових рішеннях, по соціальних статтях. Тобто це немає прямої залежності законодавчої між судовим рішенням і його виконанням в питанні виплат соціальних. А це і дуже погано. Це дуже схожа ситуація з Трудовим кодексом по виплаті зарплати. Тобто роботодавець там не зобов'язаний, немає зобов'язання роботодавця в певний термін, в певному об'ємі, відповідно до якихось мінімальних норм, виплачувати
найманому працівнику зарплату. І ще одне питання, якого ми поки що не торкнулися під час нашої прес-конференції, це люди, які працюють неофіційно, скажімо так, без трудових книжок, без підписання заяв, без написання заяви, видання наказу про зарахування на роботу і таке інше, без укладення трудових договорів. Можливо, сьогодні за умов прийняття нового трудового кодексу більше людей вирішить для себе саме таким чином працювати, без будь-яких формальних зобов'язань? Ну, тут проблема тіньового ринку праці, вона безпосередньо не пов'язана з проблемою трудового кодексу, адже очевидно, що трудовий кодекс не регулює тіньовий ринок праці, він, так би мовити, регулює лише легальну сферу праці. На мій погляд, проблема тіньової ринку праці полягає не в якихось складненнях трудового законодавства, а проблема в тому, що сьогодні на тіньовому ринку праці вигідно працювати всім. І роботодавцю, і працівнику. І це, перш за все, пов'язано із абсолютно абсурдною економічною системою України і абсолютно не врівноваженою як податковою системою, так і системою сплати єдиного соціального внеску у державу. Сьогодні внески легально платити, ну, умовно кажучи, невигідно, я ж кажу, ні працівнику, ні роботодавцю. Сьогодні у нас може виникнути ситуація, ми це бачимо, що фактично недержавний сектор праці, він з кожним роком все зменшується і зменшується. Якщо далі буде тривати така економічна політика, то у нас через 5-7 років офіційно заробітну плату будуть отримувати лише працівники бюджетної сфери, яким платить держава. Це там 4-4,5 мільйона людей. Всі інші будуть просто працювати в тіні, тому що система виглядає абсолютно незрозуміло, абсурдно. Я лише один приклад наведу вам абсурдності цієї системи, коли от після ухвалення податкового кодексу і єдиного закону про єдиний соціальний внесок і пенсійної реформи, у нас склалася така ситуація, коли сьогодні підприємець, який раніше там на єдиній системі внеску працював, він сьогодні вимушений платити мінімальний соціальний внесок в розмірі 400 гривень щомісяця. За умовою пенсійної реформи він має це робити вже не 25 років, як раніше, а 35 років, на 10 років більше. І виходить ситуація, 400 гривень щомісяця ти маєш сплачувати внески протягом 35 років, щоб отримати право на пенсію в мінімальному її розмірі. Сьогодні це в районі 830 гривень. От абсурдність цієї ситуації, який зміст взяти будь-яку депозитну програму будь-якого банку, вкладаючи туди 400 гривень в місяць, і ти будеш мати через 35 років, вибачте, і якийсь капітал, який ти можеш передати дітям, і відсотки по капіталу щонайменше в 3 рази більше, ніж державна пенсія. Тому от цей абсурд треба змінювати, а думати, що ми змінимо трудове законодавство і зразу всі захочуть легалізувати свою працю, я думаю, що це ілюзії, які нічим не підкріплені. Тут я хочу сказати, що з економічної точки зору проблема тіньового ринку праці, перш за все, зв'язана з пенсійним законодавством. Тобто до того часу, поки в Україні нарахування пенсії не буде відбуватись виключно з легальної зарплати працівника на його особистий рахунок пенсійний, тобто коли сам працівник не буде кровно зацікавлений у легальності своєї зарплати, тому що тільки з легальної зарплати йому на особистий рахунок нараховується його ж пенсія, яку він зможе отримати при виході на пенсію, до тих пір у нас будуть тіньові трудові відносини на ринку праці. Тобто, на жаль, те, що ми називаємо пенсійною реформою, насправді не було пенсійною реформою, тому що пенсійна реформа в Україні, я вважаю, мала би перевести нашу пенсійну систему з однорівневої солідарної на хоча б трирівневу. Два рівня з яких мали бути саме індивідуальні і залежати саме від сплати на пенсійні рахунки з своїх зарплат, офіційних і легальних. От при такій системі, звичайно, сам найманий працівник, він буде зацікавлений, щоб бухгалтерські звітності
вказувалась повна величина його зарплати, тому що він розуміє, чим вища його офіційна зарплата, тим більший відсоток з неї, тобто тим більше, не тим більший відсоток, а за певним відсотком з неї, тим більша сума йому буде нараховуватись на його індивідуальний рахунок, з якого він ніхто, крім нього, гроші зняти не може. Тобто, коли буде така пряма економічна залежність, тоді буде зацікавленість, перш за все, найманого працівника. Але тоді виникне проблема, що роботодавець не буде зацікавлений в тому, щоб його працівники працювали легально. Це вже вирішується іншим методом, через податкове законодавство. Тобто це є комплекс проблем, і одним рішенням не можна вирішити ні проблему тіньового ринку праці, ні проблему тіньової економіки як такої, оцих зарплат в конвертах і так далі. Тобто це є комплексна проблема. І однією інституцією чи одним законодавчим актом ця проблема вирішитись не може. І я вам скажу, що багато в чому причина, чому будь-які реформи, які не починає влада, провалюються. Чому? Тому що ці реформи не комплексні. От вони робляться в окремо взятих сферах, кожне відомство, кожен чиновник за щось відповідає, він щось там ніби хоче реформувати, а воно не спрацьовує, тому що воно робиться не комплексно і не взаємопов'язані механізми, які за економічною природою є взаємопов'язаними. А рішення управлінські, урядові, не взаємопов'язані, не враховують цієї взаємозалежності. Наприклад, як я вам сказав, між трудовими відносинами і пенсійним законодавством. Дякую. Щойно запитав читач сайту обозрівателю Остап. Доброго дня. Чи може, на вашу думку, нове трудове законодавство вирішити проблему зарегульованості трудових відносин, що існують в малому бізнесі, а також сприяти належному функціонуванню трудових відносин, що складаються при роботі неповний робочий день або неповний робочий тиждень? Дякую за відповідь. Ну, я, наприклад, чесно кажучи, відверто хочу сказати, знаючи ситуацію там трохи в малому і середньому бізнесі, я не бачу особливої зарегульованості трудових відносин в цих сферах. На мій погляд, сьогодні нинішнє трудове законодавство все-таки дає баланс між інтересами як найманого працівника, так і роботодавця, який дає цьому працівнику роботу. Безумовно, якщо ми говоримо про права людини, то певна зарегульованість або там надмірна зарегуляція, на мій погляд, абсолютно не заважає як розвитку малого, так і розвитку середнього бізнесу. На мій погляд, на розвиток цієї системи впливають зовсім інші фактори, на які ми вже говорили тут з Андрієм, і про податкове законодавство, і про пенсійне законодавство, і так далі. А на мій погляд, все чітко, що сьогодні в нинішньому кодексі закону про працю баланс збережений. І цей кодекс закону про працю, він не заважає для розвитку як малого, так і середнього бізнесу в Україні. Дякую. Наступне запитання таке. Пане Павло, ви вже сказали, що на сьогоднішній день Федерація профспілок України працює повністю на владу. І запитання якраз щодо цього пише Валентина. Недавно услышала, что Федерация профсоюзов поддержит проект кодекса. С чем это, по-вашему, связано? Ведь все вокруг только о том и говорят, что права работников будут нарушены. Кто же будет защищать наши права? Ну, я уже вам сказал, что, как не дивно, авторами цього законопроекту нового трудового кодексу є два колишні керівники Федерації профспілок України – Хара і Стоян, які мали би захищати саме інтереси найманих працівників, а вони подали такий проєкт нового трудового кодексу, де головним є не труд і не найманий працівник, а капітал і його власник. Це вже, я не можу сказати, що це ситуація якась там кумедна, я вважаю, що це ситуація цинічна. Це найвища форма цинізму, яка тільки можлива від людей, які називають себе політиками. І людей, які називають себе такими, які там турбуються про інтереси народу і, зокрема, найманих працівників. Це найвища форма цинізму. Подавати законопроект, яким по всіх без винятку позиціях погіршуються умови праці найманого працівника.
І це роблять колишні керівники Федерації профспілок України. Я хочу єдине, що на мій погляд є два фактори основні, чому Федерація профспілок підтримує закон. Перше, безумовно, те, що вона сьогодні контролюється повністю владою, і фактично сьогодні, ви бачите, це по навіть по ухваленню пенсійної реформи, коли в усьому світі, в усій Європі прийняття ухвалення пенсійної реформи викликало масові акції протесту, які були ініційовані профспілками тих чи інших держав. У нас фактично це пройшло безболісно для влади, організовували якісь протести, і то не представники профспілок, а політичних партій України. Тобто, це перша повна підконтрольність сьогодні федерації нинішній владі. Але другий фактор, не менш важливий, криється в самому тексті нового варіанту Трудового кодексу. В цьому кодексі застосовується така нормативна формула як репрезентативність профспілок. Тобто мають право якісь права у відносинах з роботодавцем лише коло профспілок, які мають репрезентативний характер, які будуть відповідати критеріям репрезентативності. А критерії репрезентативності виписані так, що фактично єдиною профспілкою, яка буде мати якийсь зміст існування в нашій державі, це буде Федерація профспілок України. Після ухвалення цього Трудового кодексу, взагалі будь-якого змісту для існування незалежних профспілок в державі не буде ніякого взагалі сенсу в їх існуванні. Фактично всі незалежні профспілки України будуть виведені за правове поле нашої держави. І роботодавець буде мати відносини і держава, державні органи лише з профспілками, які мають репрезентативний характер. А це буде тільки Федерація профспілок України. Тобто через проект Трудового кодексу відбуватиметься монополізація профспілкового руху в нашій державі і монополізація права Федерації профспілок України на діяльність в профспілковому русі нашої держави. Всі інші профспілки фактично будуть знищені за ненадобністю. Угу. Дякую. Еще одно запитание від Юлії. Вона пише, возможно ли положительные перемены в ближайшие 5-10 лет? А це від нас залежить. От 28 числа будуть парламентські вибори. Будь ласка, треба проявляти активність, іти голосувати. Якщо хочете щось змінити в державі, значить треба йти висловлювати свою активну громадянську позицію. Не сидіти вдома біля комп'ютерів, а намагатися вплинути на державу, вплинути на владу. І єдиним реальним механізмом впливу на владу є якраз вибори парламентські, президентські. От 28 числа, 28 жовтня 2012 року. Всі на виборчі дільниці проявляти свою громадянську політику. Я можу додати, що ми повинні розуміти, що жодна влада в жодній країні не робить нічого, що поза межами того, що від неї вимагають. Тобто, якщо від неї не вимагають, то вона нічого не зробить. І форма вимог є яка? Ну, протестна форма. В цивілізованому світі це, як правило, проявляє себе у вигляді страйку, який організовують профспілки. Оскільки в нас роль профспілок нівельована, переважно в більшості профспілок, а новим трудовим кодексом дійсно залишається знову майже монополія Федерації профспілок України, яка є на сьогодні повністю підконтрольна. Інша форма впливу на владу – це не підтримувати виборцям ту владу, яка працює неефективно. Тобто це означає, що на будь-яких виборах, наприклад, у нас зараз найближчі парламентські вибори, форма вашого протесту і того, як ви можете змусити владу бути більш ефективною, мінімальна форма, мінімальний прояв – це не підтримувати ті політичні сили, які нас довели до цього життя. Тобто, якщо ми і далі їх будемо підтримувати, то вони розуміють, що вони роблять все добре, все правильно, їх громадяни далі підтримують. Тому, як мінімум, не підтримувати діючі парламентські політичні сили. А є наступний крок, а кого тоді підтримувати? От тоді треба дивитися вже на нові політичні сили, які не є в парламенті, на те, що вони пропонують, які в них змістовні програми, які люди там представлені, чи вони можуть ці програми реалізувати. Тобто тільки таким відносно глибоким аналізом
які треба робити під час виборчого періоду, 2-3 місяці. Тобто 2-3 місяці громадянин повинен трошки попрацювати, інтелектуально трошки, і реагувати на політиків не за кроваткою, не за статтю, не за зачіскою, не за якимись зовнішніми ефектами, а тільки за одним критерієм – ефективність роботи у владі, якщо політична сила була у владі, якщо не була, то за змістом програми і за кадровим підбором. Чи є кадровий підбір, який може реалізувати програму, і яка програма. Тому що, на жаль, український виборець на сьогодні не читає програми, він ними не цікавиться. І за політичну силу він сприймає тільки за особою лідера політичної сили, голови партії чи голови блоку. А цей такий підхід, він завжди робить політичний вибір, м'яко кажучи, неякісним. А тоді ми маємо неякісну владу, яка працює неефективно і доводить наше життя до того, яке ми маємо. Дякую. Чи те, що цей обозріватель цікавиться, як можна не допустити прийняття однієї конкретної норми щодо збільшення тривалості трудового тижня до 48 годин? Ну, окрема норма, норма якогось законодавчого акту, вона може вноситись чи виноситись тільки вже в законодавчому процесі, коли документ знаходиться на розгляді відповідного комітету. Хтось з депутатів ініціює, наприклад, так, поправку, змінюючи її, ну, а сесійний зал в своїй більшості її приймає чи не приймає. Ну, інша форма – це масові, дуже масові акції протесту, які можуть стосуватися саме одного пункту. Але справа в тому, що новий трудовий кодекс, він настільки насичений погіршенням прав найманих працівників по всіх статтях, по всіх видах відносин трудових, що одна норма нічого суттєво не змінить і не покращить. Дякую. І наостанок запитання, ваш прогноз щодо того, чи буде прийнятий запропонований варіант Трудового кодексу Верховною Радою, якою кількістю голосів, якщо буде прийнятий, якщо ні, хто буде стояти на перешкоді і таке інше. Ваш прогноз. Якщо дозволите, я розпочну. Ну, мій прогноз з точки зору логіки, звичайно, владі зараз максимально невигідно такий законопроект в такому вигляді, з такими положеннями, напередодні виборів виносити і голосувати за нього. Тому що це законопроект, який однозначно негативно б'є по рейтингу правлячих політичних сил. Тобто, якщо б вони зараз захотіли це робити, це було б алогічно, просто нелогічно. Ну, а реально, я думаю, що прийняти вони вже можуть після виборів новим складом. Новий склад. Та новою більшістю, яка, безумовно, знову буде відомими методами зібрана, так чи інакше, методом пряника і кнута. Тому що до виборів це була б дуже нелогічна дія, яка може спровокувати дуже серйозні соціальні потрясіння в мінус рейтингу правлячих політичних сил. Дякую. Я відверто хочу сказати, що нещодавно, і це в засобах масової інформації пролунало, про те, що віце-прем'єр Сергій Тігіпко офіційно оголосив про те, що влада готова не приймати трудовий кодекс до парламентських виборів 2012 року. Якщо відбудеться інакше, ну, значить, ми будемо мати знов-таки довіру до того, що говорить один із лідерів партії регіонів, і як це буде насправді відбуватися. Хоча, з іншого боку, ми бачимо, як деякі представники цієї ж самої партії Верховної Раді України активно намагається лобіювати процес саме ухвалення цього трудового кодексу в Верховній Раді України, і причому зробити це негайно. Я ж кажу, тут є принцип такий: з одного боку, так, електоральні втрати від ухвалення цього закону є очевидними, і вони будуть. І повірте, ми всі будемо розказувати про те, що приніс новий трудовий кодекс для громадян України, вплоть до того, що по кожному виборчому округу зробимо розпечатку, хто як голосував за новий трудовий кодекс. Тобто електоральні втрати будуть, але з іншого боку, влада чудово сьогодні розуміє, що в цій редакції новий трудовий кодекс в новій Верховній Раді може бути і не ухвалений, тому що розклад сил в новій Верховній Раді буде зовсім інший. Я не думаю, що там мова йде про велику перемогу там опозиції, але мова йде про те, що наступна Верховна Рада буде, я думаю, що менш контрольована саме роботодавцями. Тому тут борються дві течії.
одна, що не можна, інша, що давай, давай, давай. І от яка з них переможе, і я не виключаю, що Трудовий кодекс можуть ухвалити точно так же, як законопроект до другого читання, оце про виконання судових рішень. Десь в запалі якоїсь ейфорії, коли акцент всіх засобів масової інформації буде спрямований там на питаннях мови, там, чи Юлії Тимошенко, чи якихось інших, Євро-2012, і в цей час втіхаря десь хтось поставить на голосування, я не виключаю такого варіанту розвитку подій. Тому, напевно, всім нам треба слідкувати за тим, що відбувається в Верховній Раді України, не бути нам всім пасивними, активно проявляти свою позицію і активно роз'яснювати тим людям, які не змогли подивитись нашу прес-конференцію, про ті ризики і загрози, які несе Трудовий кодекс. Дякую. На цьому завершуємо пряму трансляцію прес-конференції обозрівателя. Дякую нашим шановним гостям і сподіваємося, що законодавці прислухаються до думки наших шановних експертів. Дякую вам. Дякую. Дякую.